працювати на перемогу України. Про це точно відомо нашому сьогоднішньому гостю програми «Актуально», адже він після початку повномасштабного вторгнення змінив свою роботу повністю і почав активно волонтерити. Мова йде про Сергія Прозоровського, віце-президента громадської організації «Волинський клуб автомобільний», співзасновник та волонтер «Help You Out Together». Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Вітаю, Рівно. Власне, розкажіть трішки глядачам, що ви робили до повномасштабної війни, чим займалися, і от як вдалося повністю переформатувати роботу? Ну, як і кожна людина, напевно, поєднував свою професійну діяльність з таким хобі. І це було пов'язано в діяльності громадської організації «Волинський клуб автомобільний». Хочу зазначити, що це є один, напевно, з найстарших клубів на території України на сьогоднішній день, бо він заснований в 29-му році, цей автомобільний клуб, за який час будемо, я сподіваюся, я впевнений, святкувати 100-річчя. От. Але зараз, ну, ситуація склалась в такий спосіб, що ми мусили дещо змінити вид діяльності, напрямок діяльності і зайнятися тим, що є нагальне, тим, що є потрібно і Україні, ну і, скажімо так, і світовій спільноті. Тобто підтримка України, підтримка боєздатності Збройних сил України, а також підтримка цивільних. З чого все розпочалося? Як ви... 24 лютого – це шок для всіх, а 26-го ми вже працювали, віддзвонювалися до наших друзів в Польщу, ми шукали склади, ми шукали можливості джерела отримання гуманітарної допомоги і працювали практично в режимі 24/7. Хто разом з вами тим займався? Як це все відбувалося? Чи ви, от ви кажете, телефонували туди, чи ви ще туди одразу їздили? Скажу так, що відповідно до роду своєї діяльності я приїхав буквально за пару днів до початку війни. І в мене дуже велика кількість знайомих в Польщі, за кордоном. Тому я не можу сказати, звідки більше йшла ініціатива, від нас чи від них. Через те, що вже, скажімо, там близько 5-6 ранку поляки почали дзвонити. Почали дзвонити поляки, казати, що щось жахливе відбувається, думайте про евакуацію людей, хто потребує помочі, ми вже готові надати таку поміч. І це було, ну, 5-6 ранку. Тобто вони зразу включились в ці події. Тобто не було такого, щоб ми дзвонили, там когось просили, перепрошували. Ні, вже всі все знали. Тут, в Україні, як зорганізувалися між собою? Знаю, що разом кілька громадських організацій, так би мовити, спільно вирішили допомагати. Так. Як це відбувається? Як це відбулося? Це відбулося на підставі особистих контактів. Так, дзвінки один одному перезвонили. Що робимо? План дій. Ну, ви розумієте, так? В мирний час, коли сидиш і розмірковуєш, як то може бути, куди дзвонити, що робити, ти є в нормальному, спокійному стані. Ну, а тут, скажімо так, це був стан стресу, психологічний такий шок. Ну, але якось нам вдалося поєднати наші зусилля, ну, і результат на сьогоднішній день є. Початок війни, кажете, що все-таки найбільше було допомоги з Польщі, звідти до вас телефонували. Як часто їздили, що перевозили, що перше надавали, яку поміч? Я не можу розказати про весь перелік тої допомоги, яка їхала, яка їде на сьогоднішній день з певних причин, але можу сказати, що в основному це для цивільних осіб. Це засоби гігієни, це є лікарські засоби, нерецептурні, це є каремати, це є палатки, дуже багато одежі їде, їжа, ну, все, що необхідно кожного дня. Кожного дня. Але станом на нині, бо я бачила, що нещодавно, десь буквально на початку червня, ви постили про те, що з Великобританії їхали, тобто вже географія ваших поїздок дуже розширилася з тих пір. Ні, це ми не їхали з Великобританії. Ну, це але з Великобританії. Допомога була, так, з Великобританії, так, я розумію. Передали з Великої Британії, десь там з-під Ліверпуля. Ми шуткували, що то десь родина Бітлз, можливо, нам допомагає. Ну, але так, з Великої Британії приїхало дуже багато зараз гуманітарної допомоги. Вона тут в нас не затримується, вона їде далі на схід. Ну, і все вказує на те, що ця допомога і надалі буде поступати. Саме з Великої Британії. Так, які ще країни? З Туманного Альбіона. Це є Німеччина, це є Польща, частково Італія.
була, навіть просили з Канади допомогти, надати логістичні послуги з Канади. Як вдається, власне, знайти ті організації? Чи організації вас шукають? Це в дві сторони діє. Прямий і зворотній зв'язок. Когось ми шукаємо, хтось нас шукає. Так відбувається. Ну, але в основному це на приватних контактах. Хтось комусь рекомендує. На сьогоднішній день рекомендації набагато важливіші, ніж, скажімо, статус на Фейсбуку. Рекомендація, що ви можете доставити з точки А в точку Б. Це зазвичай адресна допомога. Тобто люди в Великобританії конкретно знають, де та допомога опиниться в Україні, чи ні? Чи як тут координація відбувається? Допомога здійснюється або загальна, так, передається якийсь об'єм товару і просять, щоб це, наприклад, їхало там на певні конкретні місця або в конкретні родини, або конкретно цільова, що от така людина має оце отримати. Чи можете ви нам допомогти? І цільова допомога, і загальна здійснюється на сьогоднішній день. Ну, ніхто не нарікає. Ви кажете, цільова конкретно певній людині. Тобто йдеться про якогось волонтера в Україні, від якого воно далі піде, чи вже безпосередньо потребуючій людині? Скажімо, ті, хто пішли в територіальну оборону. Не для кого не секрет, що люди часто-густо докуплюють необхідну амуніцію. Конкретна родина просить доставити за таким адресом. Тобто це є цільова допомога. Так? Або, наприклад, загальна. Тобто приїжджає там їжа або засоби гігієни, і це має поїхати, скажімо, там, ну я не буду там називати конкретні місця, да? Але там Київська область, наприклад, або там Дніпропетровська область, от туди має поїхати. Бачила, дуже багато ви публікуєте, можливо, через те, що це можна робити, ліки, доставку ліків в різні медичні установи. Так. Як ця співпраця відбувається? Це медичний заклад до вас звертається? Чи безпосередньо люди, які хочуть допомогти з-за кордону, що от в цей конкретний медичний заклад, аби ви привезли допомогу? Це так само, це по-різному відбувається. Наприклад, часто-густо ми натрапляємо на такі повідомлення, на інформацію в соціальних мережах, потребуємо допомоги, зізвонюємося, уточнюємо, що потрібно, яка є пріоритетність, бо, наприклад, так, щось вже доїхало, а щось ще в дорозі. І тоді ми формуємо відповідні такі посилки і надсилаємо. Як часто їздите, курсуєте між там за кордоном, Україною, скільки кілометрів вже наїздили? Знаєте, я скажу так, ми обрали цей короткий шлях між Любліном і Луцьком. Чого? Бо це є на сьогоднішній день одна з найважливіших ланок перетин кордону. Все відбувається абсолютно легально на тих засадах, на тих вимогах, які сьогодні висуває чинне законодавство України, а також міжнародне законодавство. Тобто ми, перетинаючи кордон, заповнюємо декларацію. За кожним разом ми повідомляємо відповідні органи, куди ми їдемо, що ми будемо перевозити, в якій кількості. І це контролюється, це контролюється. Як часто ми їздимо? Один-два рази в тиждень ми їздимо. Логістично, тобто ви теж це допомагаєте налагоджувати, тобто те, як воно йде з Великобританії, куди воно потрапляє в ці точки, чи одразу от забираєте з Любліна, привозите сюди? Під Любліном у нас знаходяться складські приміщення, тобто воно безпосередньо їде на наші складські приміщення, а ми вже тоді з тих складських приміщень робимо доставку безпосередньо або в Луцьк, або, скажімо, в ті міста, ну, куди би хотів би направити донор, та особа чи та організація, яка надає цю гуманітарну допомогу. Зовсім недавно така гуманітарна допомога була направлена, чи благодійна допомога була направлена в Ліпіни. Конкретно було сказано, що це має їхати на територіальну громаду, і вона туди доїхала. Так само декілька разів їхала Київська область, Кривий Ріг, забувся область. Ну, тобто, і в міста так, різні так само Львів, вже можемо на цей етап. Львів, Суми, Чернігів. Ну, тобто, вся географія, яка стосується там сходу України, практично в кожне місто-містечко ми надсилаємо.
Гаразд, з тим зрозуміло, але все-таки є дуже багато нюансів, які зараз вже почали обговорювати і вже можна обговорювати. Що не усім в цьому питанні довіряють, в питанні логістики, перевезти щось, потрібно обов'язково якісь документи надати, підтвердити. Як з тим? Як вести правильно ту документацію? Чи має бути і відповідно бухгалтер обов'язково? І як, в принципі, доводити те, що от той товар все-таки потрапив? Ну, дивіться, я вам сказав ще на початку, що ми робимо все чітко по регламенту, так, як регламентує законодавство України, міжнародне законодавство. У нас є, з нами співпрацює фахівець в галузі юриспруденції. Ця людина фахово підходить до цих питань. Будь-яка передача гуманітарної допомоги, вона здійснюється згідно акту прийому передачі. Тобто у нас все документується. На сьогоднішній день це вже, напевно, більше сотні у нас оцих формулярів актів передачі, де можна відслідкувати, де було отримано, куди поїхало і як відбувалося, в якій кількості. Тобто, ну, сказати, що, наприклад, в нас щось може пропасти, дуже важко, через те, що все, що приїжджає, воно так само передається далі. Кількість допомоги зменшилася чи щораз вона збільшується? Скажу вам відверто, так, от в розмові навіть з тою самою Польщею вони кажуть, послухайте, одна справа допомогти, інша справа утримувати. Тобто допомогти ми можемо, але утримувати це вже складніше, це вже якісь програми, мають бути якісь фонди. Тому, звісно, перша хвиля це було дуже багато допомоги, це їхали тіри і просто люди приїжджали, дзвонили, а де, через кого можна передати допомогу. Тобто і приватні ініціативи були, і, скажімо, вже такі фонди або якісь організації надавали таку допомогу. На сьогоднішній день воно трошки устабілізувалось, можна так сказати, і приватні особи, вони проявляють ініціативу, але вже не на тому рівні, як це було на початку. Тобто на початку, звісно, набагато більше було цієї гуманітарної допомоги, благодійної допомоги. А зараз все-таки кажете фонди, і потрібно міжнародні вже проекти, самим так. Шукати щось, так. Аби. Хто шукає це? Так само є люди, які тим займаються, правильно? Так. Хто саме? Це люди в Україні? Чи це поляки допомагають? А я ж вам кажу, це прямий зворотний зв'язок. Ми подаємо інформацію, а ця інформація відслідковується, ну, не будемо казати, відслідковується певними службами, хоча воно так само і ті служби відслідковують. Але фірми чи організації, товариства, які надають таку гуманітарну допомогу, вони відслідковують якість, кількість. І найважливіше те, про що я казав, це довіра, чи можна з цією стороною, з цими партнерами співпрацювати. Якщо вони це бачать, звісно, якийсь випробувальний термін, звісно, якісь перемовини, а далі нормальна співпраця. Чи були такі випадки, коли от волонтери підводили ті чи ті громадські організації? Я от, власне, про кількість насправді запитала поїздок, тому що знаю багатьох, які раніше тим дуже активно займалися, а зараз з певних причин абсолютно повністю припинили це робити, тому що там і фонду немає довіри, і ще щось таке. А ви як працювали, так і працюєте, і навіть домовитися з нами на ефір було складно, бо на минулому тижні ви були в Польщі, я навіть до вас телефонувала так. Туди. На цьому тижні ви так само кажете, давайте от сьогодні, бо завтра я не знаю, де я буду. Все-таки довіра. Є, як от чи були власне такі, які підводять, як розуміти, чи можна тій людині довіряти чи ні? І можливо, ви вже в Україні безпосередньо де шукали якоїсь помочі для передачі, натрапляли на не зовсім чесних людей. Дивіться, всі ми люди. Хтось помиляється свідомо, хтось несвідомо, хтось спеціально щось робить. Важко мені це характеризувати. Одна з найважливіших проблем це на сьогоднішній день дуже висок. Яка ціна на пальне, не кожен собі може дозволити простояти довгу чергу на АЗС, так? Ну, ви бачите, по 10, по 15, по 20 літрів заправляють, а потім вирушити в дорогу, так? Ну, це з цим є проблеми. Скажімо, ми це вирішили в такий спосіб, що наші партнери нам допомагають на території Польщі. Ми заправляємося на території Польщі, тому намагаємося по території України їздити менше, витрачати менше пального, для того, щоб нам як на найбільший час вистачило цього пального. Ну, якось ми це питання вирішили. Що стосується доброчетності, в кожній діяльності по-різному буває. Так,
Загалом, якщо би ви висловитись там в цифрах, ну 90-95% людей, які займаються волонтерською діяльністю, вони свідомі того, чим вони займаються, десь мають якусь відповідальність, і тому як таких проблем у нас не буває. Звісно, якісь поодинокі випадки трапляються, ну але про це ми не згадуємо. Гаразд, як можуть вам допомогти ті, хто знаходиться безпосередньо в Україні? Що можуть, можливо, якусь допомогу вам, не знаю, надати, яку потрібно десь довантажити, чи з тим самим пальним, щоб ви по Україні могли активніше їздити? Яка вам потрібна допомога? Якщо є якісь пропозиції, ну, звісно, через Facebook у нас там є сторінка нашого клубу, Волинський клуб автомобільний, або окрема сторінка Help You Today, Together, можна звертатися, писати повідомлення, зізвонюватись. Волонтерська діяльність, вона передбачає всі види зв'язку, комунікації, які тільки є можливі. Як такої допомоги на сьогоднішній день? Ну, ніби не потребуємо, але це саме на цю хвилину. Ми не знаємо, що може статися за 5, за 10 хвилин, і, можливо, тоді ця ситуація кардинально зміниться, і ми самі будемо шукати такої допомоги. Тому комунікація, вона дуже важлива. Так. Що я ще можу сказати? Волонтери не тільки з Луцька, не тільки з Волині з нами комунікують, а я кажу, це і Тернопіль, Івано-Франківськ, це мої друзі там і зі Сходу України, так само ми підтримуємо комунікацію, наприклад, елементарно, пошукайте, може, якісь ровери є, бо ціна на пальне дуже, дуже висока, а нам тут треба якось переміщатися, нам потрібно ровери. Ну, на жаль, ровери нам ще не потрапляли, хоча, ну, хто знає, за який час, можливо, і потраплять. Отримують хлопці ровери. Ну, різне в житті буває, і в нашій діяльності з різним ми маємо справу. Знаєте, на початку нашої розмови ви сказали, що хочете вже через кілька років, в 29-му, відсвяткувати 100-річчя власне діяльності автомобільного клубу. Навіть прийшли з гербом ще цього часу, правильно, це 1929 рік. Розкажіть, що тут зображено на цьому гербі? Ну, дивіться, зверху ви бачите оцю фігурку, це є Архангел Михаїл, він вважається патроном всіх водіїв. Тобто він, так би мовити, нас всіх оберігає під патронатом Архангела Михаїла. А нижче це є герб Волинського воєводства в часі 1920-1939 рік. Ну, а зворотня сторона, там є абревіатура ВКА, Волинський клуб автомобільовий. Це була організація, їх налічувалося всього-навсього 12 організацій на території Польщі. І, скажімо, наші побратими, Люблінський клуб автомобільний був закладений набагато пізніше, так? На пару років раніше Львівський клуб був закладений. Ну, це така цікава історія, якою ми там почали вивчати, вже декілька років вивчали, так? Ну, але от останні події, вони трошки-трошки нас так не дають можливості більш досконально це вивчати. Те, що стосується ювілея 100 років, ну, слухайте, ну, це було б помпезно, це було б дуже-дуже-дуже гарна ініціатива і подія. Я вважаю, що це, над цим треба подумати, організувати, але щоб це було свято не тільки для самого клубу, так, а, можливо, подумати на рівні міста, на рівні області це відсвяткувати. Це така додаткова родзинка могла би стати. Тим більше ми вже думали 2 роки тому назад, щоб відродити саме оцей райд Волинський на автомобілях, який відбувався в 30-му році. Це з Любліна до Луцька, до Львова і назад до Любліна, 930 кілометрів. І, в принципі, у нас була вже розроблена програма, і ми йшли до того, щоб саме провести це міроприємство в 19-му році. Ну, але, на жаль, дуже сподіваюся, що вся підготовка вже за кілька місяців до 100-річчя клубу і ті зміни, і якісь автомобільні пробіги між Польщею і Україною будуть вже в незалежній нашій державі, де не буде абсолютно жодного ворога на нашій землі. Дуже сподіваюся, що справді воно так буде. Бажаю вам, щоб обов'язково це сталося. Дякую вам, що доєдналися сьогодні до нашої розмови. Все-таки між поїздками знайшли час і заїхали до нас на 12-й канал. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Сергій Прозоровський, це віце-президент громадської організації «Волинський клуб автомобільний», волонтер. Дякую, що залишаєтесь 12-м каналом. Все буде Україна!